Всім доброго ранку, дня, вечора, дивлячись, коли ви нас дивитесь. Вітаємо вас в нашому новому влозі з цим карапузіком. Ми сьогодні прокинулися о 8 годині ранку. Чесно кажучи, я дуже задоволена, що це не 7, не 6 і хоч трішки виспалась. Я, до речі, сьогодні ще не важилась. І зараз не зважуюсь, тому що голова мокра, шиї плюс полотенце. Добави грам, кілограм. Да. Тому зважуюся вже потім. А зараз піду робити собі каву. Вам бажаю гарного дня і гарного перегляду. Мій сніданок, як зазвичай, два бутерброди і кава, плюс свій ще вклала шоколадку. Сьогодні 5 число, тому можна. Хто їсть, всім смачного. Так, я вже поснідала, попила каву, з'їла бутербродів і боюся вставати. Все так печально, це ж я вже поїла, правда. І напилась і води, і кави. Ну ладно. З такими темпами я не швидко похудаю. Схудну. Ще сьогодні 5 число, тобто день, коли мені дозволено все їсти. І солодке, і не солодке, тому що ми плануємо готувати олів'є. Таке. Але нічого. Я впораюсь. Для моєї затії мені треба було оце. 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 І оце. А ще й оце. Як гадаєте, що це? Взагалі повинно було бути оце. Але його дуже мало. І вийшло. Та-да-да-дам. От така от прикраса. Мені завжди хотілося комусь зробити типу свято, але, на жаль, по фінансовим можливостям не можна зробити те свято, яке хотілося би і взагалі. Але, чесно, дуже хочеться хоч коли зробити чоловіка своєму коханому свято. А потім життєві. Так що отак от у мене вийшло. Насправді до них йшла така от лента зверху. Але я, походу, не розрахувала. Дуже багато залишила тут, з цієї сторони, з тої сторони. І оцього клаптика мені зовсім не вистачило б на оці літери. Тому я туди нанизала ці літери на такі нитки для в'язання. Я просто їх розділила, вона тут така там товстенька доволі. Я просто її розділила, щоб була одна ниточка. А треба повідрізати ще лишнє. І скотчем деякі літерки поприліпляла, тому що на такі нитки воно тримається дуже добре, а тут воно сповзає. Виходила скотчем, де-не-де все-таки зробити. І тут треба ще надути, тому що дуже слабенько. Тут нормально, бачите, тут слабенько. Я чого, по суті, купувала вчора оцього-оцього. Тому що мені треба була трубочка, за допомогою якої можна надути оці кульки. Тому що по наборі трубочок не було. Така ось трубочка треба. Сюди вставляється і надувати. А ще від Тьомика також буде подаруночок. Замовила і для Тьома. Давай, зараз. Короче, замовила для Тьома ось такий от бодік. Happy birthday, daddy. Він начебто трішки великоватий, але 62-й – це 68-й розмір, а 62-й був би замалий. Тому хай краще буде 68-й. Це, звісно, на один раз, скоріше за все, цей бодік, але він... Я думаю, буде приємно. Ще дивлюся влог одної дівчинки. Вона показує новорічні прикраси, ялинкові кулька. Чесно кажучи, це дивлюся і розумію, що... Ой, хтось прийшов. В общем, прошу. Я про те, що мені зараз такі іграшки не подобаються. Я більше за практичність.
мені більш подобається пластик, і вони не б'ються, не царапаються, нічого такого, особливо якщо зйомне житло, невідомо де живеш, скільки буде жити, маленька дитина, тварини і так далі, то я гадаю, що пластикові будуть краще. До речі, ми плануємо скоро поставити ялинку, і нам також треба будуть іграшки. Ми не купували, у нас були там трішечки, але ми їх викинули, так як переїжджали з минулого житла, і прийшлось їх викинути. То да, нам треба також іграшки. А ще, якраз, як я вам показувала ці іграшки, да, від дівчинки, нам прийшла посилочка. Там поки малий спить. Хочу зараз її відкрити. Знаєте, побула майже тиждень із хвостиком. Зараз з розплетеним волоссям, навіть без укладки, без нічого, чисто помила і навіть ще до кінця не висушила, то вже незвично. Запакують. Ну, це добре. Та пробачить в мене Костя, ще розпаковую без нього. Так, що у нас тут є? Я замовила боді-лосьйон від Веледи, тоніку, молочко з календулою, тому що в нього дуже сушиться шкіра, а ще, здається, він прикинувся. Такий сонненький, да? Поспав. Він 2,5 години зранку не спав, я його клала в 11, зараз вже пів 12. От почти рівно, 29 хвилинок. Одинадцять 29. 11:30. Ну, тобто я ж кажу, що десь хвилинку-дві буває в нього похибка, але він майже завжди прокидається чітко там в 30 хвилин або рівно там 6, 7, 8, 11, 12 і так далі. Диви, подивися, синок. Як тобі? Мама подарунок такий папі зробила. Куди ти дивишся? Кудись дивиться? Куди ти дивишся? Ти на себе дивишся? Де? Давай подивимося, що тут іще. Ну, тут у нас є ще. Так, це у нас від Ахматі чай фруктовий. Тут Костя вже, хай його більше детальніше розкаже, тому що це він замовляв. Сісі крем від Лораль. Але я просто дивлюся. У мене стається більша упаковка, не 30, тут 30 мл. У мене здається більше, якщо я не помиляюся. Хоча я замовляла, ну, те саме. Не знаю, подивимося. Так, і... Ой, яке воно холодне. Воно десь на складі лежало. О, якраз мені для термозахисту треба, я волосся досушу. І отакий термозахист. Так, що в нас тут ще є? А, вау! Ну це точно вже Костя покаже детальніше. Тут просто думаю, що це таке, тому що воно прям такі от упаковки. А тут відкриваєш. Опа! І коробочка також з чаєм. Та вже Костя прийде і всі чаї сам покаже, розкаже і так далі. Да, синуль? Гігіт. Гігіт. Ти як? Ай, моє сонечко. Таке ж сонечко. Таке ж сонечко. Я не можу. А Тьомик вже проснувся із наступного сна. Ми чекаємо нашого татуся. Просила Костю зразу йти купатися, щоб він не заходив в кімнату. Хату закрила під саму двері. А тут не видно. Короче, закрила спеціально двері. Все йому підготувала, щоб він переодівся і все. І потім його зустрінемо. Ось такий от у нас красунчик.
Мама все затуляє. Мама все затуляє. Нічого не видно. А я вже накрошила олів'є, поставила картошечку готуватися, щоб Костя мінімально щось робив. І чекаємо папу. Да? Получилася така от зона. Я б хотіла, і ще, чесно кажучи, щоб стояли тут ще кульки, але, на жаль, не вийшло. Тому маємо, що маємо. Ось такий прикольний чоловічий колір, синій. Мені подобається. Сподіваюся, вам також сподобається. В статусі папи. Вітаю. Костя хвастається своїм подаруночком. Це на роботі. Так, нам таке на роботі подарили. Ні, прикольно. Нам дарять все, щоб було все чесно. Скільки пішов нам надій? Сим одінок. Ой. Прям настільки, щоб не задувало, походу, нічого, так? Да? Можемо на роботу їх забрати. А, диви, і в шиї, щоб не задувало. Так, да, і в шиї, щоб не задувало. І більше того скажу, ось ще тут так робиться. Влізуть. Так, обвинька, так? Да?
Прижила. Прикольно. Можно на работе. Прикольно. Может, на работу я их там заплачу? Вместо моего. Может, слышишь, назва моей компании. Дик-дик. Мебик. Мебик. Прикольно. Можно я сниму, то мне капюшон что стекает для работы, так мне не дуже хочется. Не, вообще вона, ну, потрібна, как стоит. Ткань приємна. На дотик. Не знаю, це брати на роботу чи ні, от так, та і так хороша, в принципі. А я сказав, дуже приємно. А? Дуже приємно. Не знаю, не уверена, що буду забирати, я слишком вона хороша, щоб на роботу ходити. Може, трішки походи по вулиці? Може, цей чай можна показати? Так, да, так. Да. Я, до речі, вчора ще Костю купила шоколадні цукерки, які він сам вибрав. Ну, да. Взагалі, мій подарунок вже Костя використав. Він був задовго до дня народження. Як я нічого не дарила ти мені? Звізлі! А ти що, дуже набагато дари? А і все. А ти про що? А і все, по поводу ігри, да. Да. Так, коротше, заклали ми... І сьогодні буде також ще подарунок. Ой, да, це хорошо. Да. Заказали ми чай, щоб повністю був різний. Фруктовий. Тут, наскільки я розумію, мікс. Манго. Чорний чай манго. Чорний чай полуничка. Чорний чай смородина походу. Чорний чай персик і маракуя. Зелений чай малина і гранат. І чорний чай лимон і лайм. Mm-hmm. Хочу відкрити, а потім вже це дивитися. Хочу відкрити, відкрити. Відкривай, відкривай. Не, може обережно, просто цей, та зараз візьму тобі ножика. Тьома в нас там поки що розважається. Да, синочек? Два? Ага, так. І так, оп. А, ще маленький окремо. Диви, ох ти, прикольно. І тут, ага, усе, open here. Чпуньк. Щось воно там, де open here, не дуже open. А, не open, ладно. І ось, дивись. Оп. Прикольно. Прикольно. Так, відкривай цей. Ой, тут ще. Дивіться, тут ще навіть цей. Запакували, щоб воно, мабуть, не пошкодилось, не знаю, не перживіло. Хоче фруктовий. А це дай мені. Та бери. Все тобі, все твоє. Тобі не жарко? Поки ні. А що ти кажеш, все твоє, все твоє. Ти не будеш чай пити? Буду. Ти типу, знаєш, типу, якби то тільки твій чай. Вміть. Тут такі самі ж коробочки. Металева упаковка. Оп. Жасмін. Там жасмін. Тут англійський завтра, сніданок. Просто чорний англійський якийсь чай. Це взагалі англійський чай. Так. Да. Earl Grey. Білий кофе, чи сірий? Типа сірий, да. М'ята. І зелений чай. Тобто на це у нас більш фруктові чаї, а ці чаї... Це, походу, більш буду я пити, бо я таке люблю. Я теж тебе буду пити. Буде на двох заварювати. Так. Да. Да. Все треба посмакувати. Так. Да. Да. О, диви, прикольно. А тепер можна подоставати і просто повикладати. А, ну так і буде, мабуть. Ще я думаю. Або просто пооткривати отак. Чесно тобі скажу. І отак оставити. Диви, що я тобі скажу. А, вони тут підписані, тому можна просто повикладати отак. Оп. Да. Ось так. Я дуже хочу. І отак. Я, правда, неправильно кладу. Так, трішки є. Ні, це прикольно. Угу. Ні. Тобто на наступний раз можемо забрати і оці, і другі, і вони сюди спокійнесенько собі залазять, та і все. А тепер у нас є така гарна, красива упаковка. Продавна під наш інтер'єр не підходить, ну да ладно. У нас багато що під... Тьома! У нас багато що під інтер'єр не підходить. Просто останнім часом ми такі чайомани. Угу. Що капець. Що ми чаю п'ємо досить багато. Йом. Хлопчику, що таке? Що трапилось?
О, дивіться, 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 дивіться. Там пташечки їдять, вечерюють. І Макс такий, опа, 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 опа. Полетів, куди полетів, куди полетів? Ні, бельон не везе з цими покупками. Серйозно? Дивіться, заварючав. Хвостик відірвав. Тут цей. Не покучу. Йома в нас вже поспав свій останній, третій сон перед ночним. Сьогодні в нас зі сном все добре. Правда, погано засипає, але отлично поспав час. А два часа примерно і півчасика. Да? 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 А ми тут вже повечеряли, поки Йома спав. І будемо зараз чаювати з таким... Я ще не відкрив. Відкрив, будь ласка, ти. У нас тут романтик. Да. З таким наполеончиком. Нам я ще прикрасила його з шоколадною такою крошкою шоколадом. Ще порізала вчора, покидарила шоколад. От всередині вийшов він, пропитався, я сподіваюся, що дуже добре, тому що так глянеш, то да, файно пропитався. Так що, можливо, хто там буде чаювати, або обідати, вечеряти, снідати, бажаємо вам смачного. Ми вирішили вийти на вечірню прогулянку. Костя, правда, сміття повинос, а ми з тими перед сном вирішили його вигуляти. Тьомика, точніше, так? Да? Тьом! Час утіряюсь. Потіряв. Я навпаки даю йому соску, щоб холод не заходив в ротик. Тьом? У нас тут на районі у дворках поставили типу ілюмінацію ялинки. Он так от виглядає. Це ми тут Тьомика намагалися сфотографувати. Гарненько, прикольно. Там лавочки стоять. І сніжок. Також люди поперекрашали свої будиночки. Теж гарно виглядає. У нас там он вдалечині, можливо, видно буде на камері. Там будинок такий великий-великий, його повністю прикрасили. Дуже гарно виглядає. Правда, на камеру погано видно, наче ще далі. Ще далі він такий малесенький, а насправді він дуже великий.